Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про збір пропозицій до карти розвитку громади міста Дніпра. В нашій студії регіональний координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада у Дніпрі» Дмитро Чернишов. Дмитро Чернишов – регіональний координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада у Дніпрі», журналіст. Закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю політологія, фахівець з аналізу політики, ведучий семінарів на тему медіагігієни місцевого самоврядування, громадського активізму. Неодружений, улюблена страва – уха, хобі – туризм, історія, політика. Дмитро, ви як регіональний координатор зараз залучаєте дніпрян для того, щоб вони надали пропозиції до карти розвитку громади міста Дніпра. Тобто залучаєте активних всіх поділитися власним баченням розвитку нашого міста. Розкажіть, будь ласка, от що це за документ «Карта розвитку громади»? Карта розвитку громади – це документ, який складається мешканцями нашого міста на основі їхніх бачень того, як мають вирішуватись місцеві проблеми. Тобто, крім вирішення проблем, також у карті розвитку громади містянам пропонується визначити шляхи, як має розвиватись місто у найближчому майбутньому. Карта розвитку громад була ініційована всеукраїнською ініціативою «Активна громада» та громадською організацією «Інститут Республіка». Це вже не вперше проводиться створення карт розвитку громади. У 2015 році наша ініціатива вже у 9 містах України формувала подібні карти. Це були міста Житомир, Тернопіль, Зіньків, Скадовськ, Херсон, Ужгород, Богуслав та там ще кілька. І Вінниця. Так, і Вінниця, вірно. В чому суть карти розвитку громад? Протягом декількох місяців ми збираємо пропозиції від мешканців щодо того, як, на їхню думку, мають вирішуватись місцеві проблеми. Тобто, чого їм не вистачає у місті, що би вони хотіли побачити додатково, можливо, якийсь закордонний досвід хотіли б перейняти. Потім ми фіналізуємо цей документ. У нас виходить, там збираються пропозиції, їх зазвичай кілька сотень. Ми відсіюємо з них найбільш реалістичні і формуємо готовий документ. Разом з тим ми проводимо обговорення. Ми проводимо вебінари, під час яких мешканці міста можуть долучитись та сказати, що дійсно ця пропозиція актуальна або ні, ця пропозиція не актуальна. Як можна підписати, тобто як можна надати пропозиції до карти розвитку громади? У нашій ініціативи є Facebook-сторінка, називається «Активна громада Дніпра». Там є перелік заходів. Один з заходів – це збір підписів до карти розвитку громади Дніпра. Так. Поки що це лише є Google форма. Ми збираємо туди пропозиції. Можна заповнювати анонімно, або можна заповнити і залишити там якісь свої дані, наприклад, електронну пошту, номер телефону, щоб з людиною, яка буде надавати пропозиції, ми потім зв'язались та обговорили ці пропозиції. Що буде потім далі? Коли ми назбираємо достатню кількість пропозицій, ну, я думаю, принаймні хоча б від 300 людей, які мешкають у нашому місті, ми це зведемо в єдиний документ, ми його роздрукуємо, і цей документ потім ми будемо презентувати представникам політичних партій, хто збирається балотуватись на місцевих виборах у Дніпрі. Тобто ми будемо йти до кожної партії,
і казати, що от мешканці Дніпра хочуть так. Ось саме цього. Там, наприклад, мешканці Дніпра хочуть, щоб у нас розвивалась велоінфраструктура у місті. Вони надали такі пропозиції. Ми ці всі пропозиції з карти розвитку громади будемо озвучувати місцевим представникам партії і будемо підписувати з ними меморандуми про те, що вони зобов'язуються включити пропозиції з карти розвитку громади до власних передвиборчих програм. Тобто є певна кількість обіцянок, які надав кандидат, і до нього ще там додасться, можливо, кілька десяток обіцянок. Потім... Щоб потім контролювати, хто буде. Так, так. Виконання. Ну, саме це ми потім і будемо робити. Потім ми презентуємо для мешканців нашого міста, хто з кандидатів підтримав карту розвитку громади, хто взагалі зобов'язується слідувати цим пропозиціям та виконувати їх протягом майбутньої роботи, якщо цю людину оберуть депутатом. Що відбувається далі? Ми проводимо навчання громадян, розповідаємо, як можна дізнаватись про діяльність місцевих депутатів. От, я думаю, ми покажемо, як користуватись сайтом Дніпровської міської ради, як дивитись, за що голосують депутати, тому що іноді це трохи відрізняється від того, що вони обіцяли, і від того, як вони це виконують. Після того ми будемо щорічно моніторити, скільки обіцянок з карти розвитку громади були виконані представниками майбутньої Дніпровської міської ради. Якщо от брати приклад, у 2015 році підписали карти розвитку громади у 9 містах, і у 2016 році в одному з міст, якщо не помиляюсь, Вінниця, вже було виконано половина пропозицій. Тобто це вийшло дієво дуже, так? Ефективно. Тобто депутатському корпусу та керівництву міста сподобалось, які пропозиції надали громадяни, то вони вирішили, що якщо дійсно громадяни хочуть виконання таких цілей, то потрібно їм слідувати. Є приклади з інших міст, от місто Зіньків на Полтавщині, там за рік не було виконано жодної обіцянки. І, як я дивився, потім теж там дуже мало обіцянок виконали з тих пунктів, які формували громадяни. Якщо депутати не виконують ось ті самі обіцянки, які підписали у меморандумі про співпрацю, що тоді? Яким чином діють представники саме всеукраїнської ініціативи «Активна громада»? Ми будемо моніторити, як виконуються ці пропозиції у всіх громадах, в яких ми працюємо. В Україні зараз карти розвитку громад формуються десь у 50 об'єднаних територіальних громадах. У нашій області, крім Дніпра, ми також з березня місяця займалися формуванням карт розвитку громад у Слобожанській, Петриківській та Новоолександрівській громадах. Загалом по Україні це 50 ОТГ та 26 міст. Тобто набагато більше, ніж у 2015 році. Так, там, де було, тобто якщо порівняти 9 і 76, є відмінність. Потім, десь через рік, ми будемо проводити всеукраїнський зріз, як виконувались обіцянки, надані місцевими політиками щодо виконання передвиборчих, скажімо так, побажань мешканців їхніх громад. І будемо казати, що, от, наприклад, місто Дніпро потрапило у статистику, там, скажімо, виконали третину обіцянок за рік, і воно випереджає, для прикладу, інші міста. Ну, як воно складеться, насправді ми не знаємо, тому що це буде залежати від депутатського корпусу, який буде обраний на наступних виборах. Ви до всіх депутатів, всіх фракцій будете звертатись? Чи які плани є? Ну так, ми будемо пропонувати це підписати всім політичним партіям. Ну, чи погодяться всі з них, ми не знаємо. Наприклад, у 2015 році у Дніпрі наша організація здійснювала проєкт «Стеж за грошима». Його суть полягала у тому, що
кандидати, які балотувались на місцевих виборах до міської ради, зобов'язались прозоро фінансувати власну виборчу кампанію і потім прозоро звітувати про видатки. Ну і тоді лише дві політичні партії підписали такий документ. Всі інші чомусь, я не знаю, або забоялись, або не думали, що це є важливим. Ось ці дві політичні партії, які підписали, вони все ж таки виконали всі умови цього договору. Ну, частково вони виконали, тому що вони дійсно під час передвиборчої кампанії дотримувалися правил фінансової звітності, подавали все вчасно та у повному обсязі. Тож, скажіть, будь ласка, наведіть приклади, які пропозиції можуть надавати вам до карти розвитку громади саме дніпряни, саме зараз? І до якого числа ви приймаєте саме ці пропозиції? Наразі ми плануємо десь до 20 серпня приймати ці пропозиції, щоб до кінця місяця вже сформувати готовий документ. Пропозиції можуть стосуватись різних аспектів життя. Це може бути благоустрій, може бути, наприклад, розвиток міського транспорту, це може бути культура, освіта, це може бути стан доріг. От у нашому місті дуже багато вулиць, навіть у центрі міста, де занедбані дороги. Або там якісь інші ініціативи, можливо, проекти для молоді, ну, щось таке, що болить значній кількості містян. Екологічні питання, питання щодо розвитку ОСББ, це теж входить до переліку. Тобто люди надають вам пропозиції. Як дізнатися точно, що мої пропозиції, наприклад, якщо я надала до цієї карти розвитку громади, вони будуть внесені до проєкту карти? Для цього потрібно буде брати участь у наших онлайн-обговореннях. Ну, я думаю, там, можливо, десь до 50 людей можна буде зібрати з нашого міста, кому буде цікаво дійсно кілька разів обговорити те, що хочуть наші мешканці від політиків майбутньої міської ради. Якщо от ви надали пропозиції, то ми більшість пропозицій будемо обговорювати під час таких вебінарів і будемо відсіювати неконструктивні там, щось таке, я не знаю, там, запустити ракету у космічний простір, щось таке. Будемо знаходити ті пропозиції, які можна виконати протягом десь наступних, можливо, 5 років. Якщо будуть дуже схожі пропозиції, то ви їх будете об'єднувати чи погоджувати з тими людьми, які їх надали? Якщо будуть схожі пропозиції, ми будемо, знову ж таки, скоріш за все, їх об'єднувати і конкретизувати. Якщо, от, наприклад, там хтось виступає за розвиток екологічних проєктів у Чечелівському районі, а хтось інший у Самарському, ми можемо об'єднати і детальніше розписати, що люди мали на увазі під цим. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от скільки вже пропозицій ви зібрали від дніпрян? Саме на сьогодні? Чи є, можливо, така статистика невеличка? На жаль, я зараз не можу глянути цю цифру. Хоча приблизно. Ну, я думаю, вже десь людей 50 відгукнулось. Якщо навести приклади пропозиції, скажімо, Слобожанське, одна з пропозицій була те, щоб у місті, точніше, у селі Степове, яке входить до Слобожанської громади, створили консервний завод або цех з переробки овочів, тому що у місцевих фермерів пропадає частина врожаю, бо незручно його якось зберігати. І вони вважають, що це можливо вирішити силами місцевої ради. Плюс вони казали, що у їхньому селі поганий зв'язок мобільний та інтернет. І також це можливо вирішити, якщо, скажімо, селищна рада звернеться до оператора мобільного зв'язку та спробує якось там підтримати вдосконалення мереж електрозв'язку. Так, після збору, хто ці пропозиції, от скільки людей працює над цим документом, карта розвитку громади? Я так розумію, це ваші колеги. Так.
Яка команда, хто в неї входить? Ну, над картою розвитку громади працюють у Дніпрі дві людини, тобто я та мій колега, комунікаційний координатор, плюс ще працюють люди у Києві. Це аналітики нашої організації «Інститут Республіка» та аналітики партнерської організації, яка фінансує цей проєкт, це Національний демократичний інститут. Мені здається, десь людей 7 буде задіяно в підготовці цього документу. І це справа дуже складна, бо зараз от у нас 50 об'єднаних громад, і наші аналітики просто не встигали обробляти всю цю інформацію, бо там з кожної громади може бути по кілька сот пропозицій, і відповідно потрібно їх проаналізувати та вдосконалити, зробити ну, більш-менш прийнятними для місцевих політиків, щоб можна було дійсно прийти та запропонувати такий документ. А наскільки легко залучаються активні громадяни для створення ось цих пропозицій? І чи більше і краще долучаються дніпряни, саме з міста Дніпро, або з громади? На жаль, не дуже активно долучаються. Чомусь частина місцевих мешканців в цьому вбачає якийсь політичний підтекст. Нібито це пропонує якась окрема політична партія, яка потім буде таким чином маніпулювати настроями виборців. У Дніпрі, ну, у нас просто місто більше, ніж ті громади. Там, якщо порівняти мільйонне місто з 11-тисячною громадою, то, звісно, тут, я думаю, буде набагато простіше збирати пропозиції. Плюс от ми стикнулись у одній з громад, там представники місцевої влади досить скептично ставляться до такої ініціативи. Можливо, їм здається, що ми якось хочемо там наступити на роботу органів місцевого самоврядування, там нав'язати якийсь свій порядок денний, але ми не збираємось цього робити, ми хочемо у діалозі з представниками місцевого самоврядування донести їм позицію мешканців та зробити так, щоб побажання мешканців щодо розвитку їхньої громади, вони частіше виконувались і скоріше виконувались. А скажіть, будь ласка, от чи ви комунікували з владою міста, з владою Дніпра? І я так розумію, що такої якісної комунікації не відбулося, так? Ну, в рамках цього проєкту ми не комунікували, тому що тут основна суть – це донести позицію до кандидатів у депутати. Саме перед вибором працює так. Ось тобто, цей проєкт. Ми будемо звертатись до діючих депутатів, бо майже всі з них збираються знову балотуватись. І будемо звертатись до людей, які теж стануть кандидатами, але поки що не проявляються. Я думаю, доречно розповісти зараз, ким фінансується цей проєкт «Активна громада». Розкажіть, будь ласка, щоб не виникало таких, так би мовити, питань, що, можливо, ви фінансуєтесь якоюсь політичною партією. Так, наша організація, вона позапартійна. Кожна людина, хто працює в нашій організації, підписує декларацію про те, що вона не буде вступати до політичної партії та не буде балотуватись на виборах. А якщо людина там раптом передумала, порушує правила. Так, вона виходить зі складу організації, ну, наприклад, бере участь у виборах. Потім, коли вибори закінчуються, ця людина повертається до роботи в організації, ну, щоб вона не була політично заангажованою. Організація фінансується різними закордонними донорами, здебільшого, частково українським бізнесом. На цей проєкт «Право вибору» ми отримуємо кошти від Національного демократичного інституту, це міжнародна організація, та від Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку. На проєкт «Задай курс владі», який реалізовується в об'єднаних територіальних громадах, тут кошти надходять від Національного демократичного інституту. А скажіть, як громадський активізм змінює якість життя у місті? От, можливо, ви маєте якісь такі історії успіхів, якими можете поділитись, такі яскраві приклади цього? Ну, от, до речі, нещодавно ми впровадили одну історію успіху.
Десь у листопаді, напевно, минулого року ми знайшли одну проблему у місті, яка є. Це те, що у мешканців студентських гуртожитків на набережній Перемозі, це студентські гуртожитки медичної академії, також це гуртожитки Українського державного хіміко-технологічного університету і аграрно-економічного університету. Там є стежина, за якою студенти йдуть додому до гуртожитків пішки після навчання. І ця стежина, вона знаходиться між станцією Дніпро-Лоцманська, тобто це колишній південний вокзал, і цими гуртожитками. Існувала проблема, що там не було освітлення. І мешканці казали, що, тобто студенти, дівчата бояться ввечері ходити, бо немає освітлення, і там взагалі може трапитись будь-що. Плюс там трохи як нерівний ґрунт, там можна запнутись та впасти. Ми от думали, як можна вирішити цю проблему. На нашу думку, було простіше за все звернутися до депутата міської ради, який закріплений за цим округом. Ми подивились, хто у нас з депутатів міської ради опікується перемогою, житловим масивом Перемога. Подивились кілька варіантів і обрали одного з депутатів. Там студент медичної академії Роман Вілівчук зібрав приблизно 70 або більше підписів під листом до депутата. Ми у листі конкретно зазначили, в чому проблема, чому це важливо. І, в принципі, там пояснили, що дійсно це питання, яке дуже таке болюче для студентів, тому що багато хто зі студентів ходить саме цією дорогою, і для них важливо було б вирішити якось цю проблему. Звернення відправили до депутата. Там у депутата сказали, що «а де ви були раніше?» Там, ми зараз на житловому масиві «Перемога», усюди встановлюємо нове освітлення, а от від вас ніхто роками не звертався. Хоча мені казали, що навіть там, якщо не помиляюсь, ректорка університету, точніше медичної академії, писала листи до міської ради, щоб зробили освітлення студентам. Але роками його ніхто не робив. І як це питання все також висить у повітрі, чи вже здійснили освітлення? Поки що частина цього питання вирішена, бо депутат, до якого ми звернулись, він звернувся у профільний департамент. Там відповіли, що можуть зробити лише частково ці роботи, тому що там на частину ділянки не може заїхати техніка, і відповідно не можна провести роботи. І вже десь у червні у цьому році там з'явилось нове освітлення. І ввечері, якщо ви будете там йти, то, в принципі, ви побачите дорогу, там, побачите всі ями, щоб не втрапити. Це все ж таки дієво вийшло, так? Так. А скажіть, як взагалі цей проєкт «Право вибору» до вас взагалі, до вашої організації, чи можна звертатися ось так після виборів? Чи наступного року, або ви працюєте саме над збором пропозицій, саме перед виборами? Ми працюємо вже кілька років. Особисто я працюю з кінця 2017 року. І право вибору – це лише назва. Ми хочемо показати, що у кожного громадянина є право вибору. Він може вибирати там представників влади, він може вибирати, як жити у своїй громаді. Загалом, мета проєкту «Право вибору» – це побудова якісної комунікації між громадянами та політичними партіями і представниками місцевої влади. Тому що, як говорять соціологічні дослідження, менше половини українців звертались колись до органів влади. Українці погано розбираються в тому, для чого працюють місцеві органи влади. Вони не хочуть з ними якось співпрацювати і не знають, які є інструменти для того, щоб спільно з місцевою владою впроваджувати певні ініціативи.
ініціативи і реформи. Так, але ж я знаю, що ви також навчаєте людей ось цій якісній комунікації. Тобто ви ведучий семінарів на тему медіагігієни, місцевого самоврядування, громадського активізму. Як дізнаватися про ці самі тренінги, семінари, воркшопи і як до них долучатися? Семінари відбуваються, ну точніше зараз вебінари. Під час карантину, звісно, все онлайн переходить. Ми зараз здебільшого використовуємо платформу My Own Conference та Zoom. Дізнатись можна на Фейсбуці, на сторінці активної громади Дніпра. Там ми анонсуємо більшість наших подій. Плюс ми робимо розсилки по місцевим ЗМІ. Ну, звісно, не завжди публікується ця інформація. І на сайтах «Гурт» та «Простір», де викладаються різні новини щодо громадського сектору. Як можна долучитись? Ну, участь безкоштовна. Долучитись може кожен бажаючий. Варто лише перейти за посиланням, зареєструватись та доєднатись до вебінару. Крім тих вебінарів, які проводимо ми у Дніпрі, є ще частина вебінарів, які проводяться у Києві на всеукраїнському рівні. Там теми найрізноманітніші можуть бути безпека громад, робота поліції, там побудова діалогу між громадянами та поліцією, адвокаційні кампанії, там різні екологічні проекти тощо. У нас це здебільшого питання місцевого самоврядування, та зараз ще додалась інформаційна гігієна виборця. Десь тижня-півтори ми вже проводили один вебінар по інформаційній гігієні виборця. І хоча ми проводимо вебінар для мешканців нашого міста, особливість онлайн-платформи така, що долучаються люди з усієї України. Тому що їм це також цікаво. Що це за вебінар, коротенько? Ну, на вебінарі, який триває приблизно півтори години, ми навчаємо людей, як розпізнавати маніпуляції у засобах масової інформації, розповідаємо, для чого існують фейки у соціальних мережах та у ЗМІ, хто їми користується, ну, як вони взагалі існують, наводимо приклади фейків та намагаємося навчати глядачів зараз, ну, раніше це були як слухачі, тому що раніше ми все проводили офлайн наживо. От ми їх навчаємо критично мислити та аналізувати інформацію, тому що зараз, особливо перед виборами, дуже просто піддатись якимось там маніпуляціям, зробити неправильний вчинок. Ми їх вчимо діяти усвідомлено. Тобто, перед тим, щоб репостити якусь новину, продивитись цю новину і зрозуміти, чи дійсно вона правдива і чи взагалі це можливо, те, що написано. Ну, розвивати критичне мислення і взагалі розуміти, що таке медіаграмотність і користуватися її основами – це взагалі дуже важливо, особливо саме зараз. Дякую вам за цікаву, корисну інформацію і бажаю успіхом в вашому проєкті. А ви можете ще раз повторити, куди саме надавати пропозиції, до якої дати ви приймаєте їх. І якщо громадяни захочуть, наприклад, отримати від вас консультацію, як саме краще от побудувати свою пропозицію, як її вірно оформити, чи можуть вони до вас звертатися і як саме? У Фейсбуці є сторінка «Активна громада Дніпра». Пропозиції щодо карти розвитку громади можна буде надавати до 20 серпня. Там є подія, яка називається «Збір пропозицій до карти розвитку громади міста Дніпра». У ній вказана Google форма. Можна її заповнювати, писати абсолютно все, що ви вважаєте за потрібне, що потрібно вирішити якусь проблему у місті, можна взагалі весь свій світогляд щодо вирішення місцевих проблем там висвітлити, тому що там є дуже багато питань, і можна відповісти по кожній сфері життєдіяльності людини, як їй бажано було б вирішити питання. Щодо того, як до нас звернутися, знову ж таки, у Фейсбуці можна писати нам на сторінку, або там вказані наші контакти, електронна пошта та телефони. Ми будемо працювати не лише над картою розвитку громади, це можуть бути якісь місцеві проекти, там, наприклад,
залучення коштів для ОСББ чи щось таке. І можемо також цим допомогти. Дякую вам. І ще я нагадаю, що варто залишити свої контакти, щоб ви могли з людиною, яка надала пропозиції, зв'язатися. Дякую вам за інформацію. Я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!